У рамках Одеського кінофестивалю пройшла вже традиційна вечірка від журналу «Ель Сінемапаті». Та цього року для проведення заходу обрали особливе місце. Ми вирішили зробити вечірку, влаштувати не в Одесі, а в Шабу. І ми вирішили, що власне цей майданчик, цей куточок мають знати не тільки ми, але й наші читачі, наші глядачі. Гості мали можливість обговорити події минулого кінофестивалю і дізнатися головні тренди майбутнього сезону. Оверсайз жакети і сорочки, спідниці міді, металеві відтінки у одязі, масивні капелюхи – все це буде актуально цієї осені.